глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Керівник штабу загону спеціального призначення «Любард» Андрій Дяченко розповів про готовність Волині до збройного нападу з боку Білорусі. Про це він розповів в ефірі програми «Prime Time». За словами військового, напад з півночі на Волинь може призвести до певної кількості жертв та руйнувань. Однак він переконаний, що далі Варшавської траси ворожі війська просунутись не зможуть. Андрій Дяченко також зазначив, що всі можливі напрямки та сценарії нападу з території Білорусі прораховані, а бійці готові гідно зустрічати ворога. Крім того, він додав, що боєздатність білоруської армії сумнівна і такий крок призведе лише до краху режиму Лукашенка. Тим часом до Єльська Гомельської області сьогодні перекинуть ешелон техніки з білоруськими військовими. Метою такого маневру в Білорусі називають посилення держкордону з Україною, повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». На залізничній станції Єльськ очікується прибуття та розвантаження ешелону з військовою технікою Збройних сил Республіки Білорусь. Військові продовжать посилення охорони державного кордону в Єльському районі. Йдеться в повідомленні. Ця територія Гомельської області межує з Україною, зокрема з Чернігівською, Київською, Житомирською та Рівненською областями. Станом на зараз ймовірність повномасштабного вторгнення білоруської армії в Україні мінімальна. Але якщо вони таки ризикнуть це зробити, то їх очікують три не зовсім добрих сценарії. Про це 24-му каналу розповів автор відомого телеграм-каналу «Білоруський Гаюн» Антон Мотолько. Він вважає, що така авантюра може обернутися для білоруської армії серйозним крахом. Перший варіант – частину білоруських військових буквально знищать, як можна побачити з реакції на російських окупантів. Ні українські захисники, ні цивільні ніяк не сприймають агресорів, тому будуть боротися з ними до останнього. Рівень підготовки ЗСУ та білоруської армії взагалі важко порівнювати. Востаннє білоруси воювали в ролі агресорів ще в Афганістані. Тоді, як наголошує Мотолько, ця ганебна війна принесла трагедію в домівки десятків тисяч людей з Білорусі. В білорусів немає бойового досвіду, реального бойового досвіду. Білоруська воєнна доктрина всі 26-28 років базувалася на захисті території, але не на агресії, зазначив Мотолько. Ще одна частина білоруської армії просто здасться в полон. За його спостереженнями, як рядові, так і офіцери не хочуть брати участь у цій несправедливій війні. Вони за пільгову квартиру, пенсію в 47 років, додаткові переваги, але влізати у війну Росії проти України мало хто хоче. Третій варіант – частина білоруських військ може обернути зброю до офіцерів, які відправили їх на війну проти України. Цей варіант також потрібно розглядати, зважаючи на загальні настрої у білоруській армії. Я б не сказав, що білоруська армія завжди підтримувала Лукашенка, як би він не хотів це показати. Там є системи, є дідівщина, є рівень підпорядкування, але все-таки білоруські військові вважалися дещо відстороненими. Спочатку вони були щасливі, що Лукашенко не втягував їх у придушення протестів у 2020 році. Зазначив Мотолько, він вважає, що до війни проти України можуть залучити сили спеціальних операцій Білорусі, яких близько 2000 людей. Їх цілком можуть використати як диверсійно-розвідувальні групи. Також, за даними Мотолька, росіяни можуть переодягнутися у білоруську форму для провокацій на кордоні з Польщею та Литвою. Цей варіант розглядають упродовж останніх кількох тижнів після того, як Литва почала блокувати транзит санкційних товарів до Калінінграда. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!